Вони гріють, освітлюють, зачаровують, прикрашають, лікують. Хто це? Може, що це? Цього тижня поговоримо про свічки. Хто її вигадав? Скільки їй років? Які види свічок ви знаєте? Чи можна ворожити на свічках? Як створити хендмейд свічку? Дизайн інтер'єрів та свічки. Ну і, звичайно, лікування. Віск і його властивості. Не прогавте цього тижня. Буде дуже цікаво. Предмет, який потрібен людям вже тисячі років. Свічкові історії на каналі «Правда тут» у суботу о 12:20 у програмі «Рожеві окуляри».